Припинок. Центральная городская больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Стафеева. Припинок. Стафеева. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Дом ветеранов. Припинок. Дом ветеранов. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ліцей. Припинок. Ліцей. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Усходнє. Припинок. Усходнє. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Школьне. Припинок. Школьне. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Орловське. Припинок. Орловская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Молодежная. Припинок. Молодежная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центральная поликлиника. Припинок. Центральная поликлиника. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Богданчука. Припинок. Богданчука. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод. Припинок. Завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центр молодежной творчости. Припинок. Центр молодежной творчости. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Зеленая. Припинок. Зеленая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мопра. Припинок. Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Бульвар космонавтов. Припинок. Бульвар космонавтов. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Гоголя. Припинок. Гоголя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Університет. Припинок. Університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центральний ринок. Припинок. Центральный рынок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Парк 1 мая. Припинок. Парк 1 мая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мостовая. Припинок. Мостовая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Матросова. Припинок. Матросова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Льотная. Припинок. Льотная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Акимочкина. Припинок. Акимочкина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пошта. Припинок. Пошта. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Адамковське. Автобус рухається по маршруту номер 37А. Припинок. Адамковське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Училище Олімпійського резерву. Припинок. Училище Олімпійського резерву. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Агротранс. Припинок. Агротранс. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. База рибгандель. Припинок. База рибгандель. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мясокомбинат. Концовы. Припинок. Подрыхтуйте проездные документы для контролю. Выход будет проводиться през передние двери. Припинок. Мясокомбинат. Концовы. Припинок.